22 лютого під час мітингу на центральній площі міста депутатом міської ради Сергієм Кольцовим було піднято питання про демонтаж пам'ятника Леніну, що стоїть на центральній площі міста Балта. І 24 лютого на позачерговому засіданні сесії міської ради рішення про демонтаж пам'ятника Леніну було прийнято абсолютною більшістю голосів. До робіт по демонтажу пам'ятника приступили одразу по закінченні роботи сесії міської ради. Шановні українці, любі українці, закінчилася епоха мраку, сумраку і невігластва. Ми вступили в новий час. Дай вам Бог розуму, дай вам Бог сили творити нову Україну. Але нам не буде непросто творити України. Нам буде потрібно подолати свою байдужість, свою рабську покору. Ми повинні відкинути всі наші історичні міфи, всю нашу неволю, всі наші кайдани душі і розкутися, то не дуже непросто. Ми начебто радіємо, начебто маємо якусь ейфорію, але насправді нас з вами чекає надзвичайно складний і тяжкий час. Тяжкий в тому, що ми повинні будемо трансформуватися самі, як нація, і реформувати свою державу водночас. А то надзвичайно складно. Ми повинні будемо подолати свої страхи,
які роблять людину рабом, заковують її в кайдани нашу духу. Немає страху, не бійтеся. Ми прийшли для того, щоб піднестися від напівтваринного рівня до духовного, до божественного рівня. Я так щиро вам заздрю, молоде покоління українців. Вам доведеться творити цю нову свою історію і своє нове життя. Дай вам Бог сили і слава Україні!